Волонтер Григорій Янченко повернувся до Херсона. Каже, після деокупації правобережжя області він у місті вп'яте. Щоразу обов'язково виїжджає на вулиці рідного міста. З кожним разом все. Я просто сюди приїжджаю для чого? Щоб надихнутися тією атмосферою і побачити цю повагу людей, яких я підтримував під час окупації. Але на зараз вони мене підтримують. Не те, що я їх підтримую. Я підтримував їх свій час по окупації, а зараз я набираюся тих емоцій, які на зараз мене переповнюють, і я стараюсь це, як кажуть, зберегти і з більшим натхненням і ще більше працювати. Ви розумієте, дуже багато людей зараз або виїхали, але залишилися ще люди, які мене пам'ятають, і мені дуже приємно це. Ой, зараз дуже тяжко говорити, чому мене, як кажуть, сльози пробивають, тому що ти розумієш, ти приїхав в місто, яке ти прожив, в якому ти прожив 55 років. З возвращенням домой. Спасибо. Дядя Гриша, це стійкість нашого народу херсонського. Коли тут були, то він не взирає на все. Він найкраща людина. Я рада бачити, бо це людина, це найбільший патріот Херсона. Я йому довіряю як нікому. Він ще з 14-го року збирає гроші на допомогу нашим військовим. От ще там він біля фабрики сидів. А тоді, як почалася окупація, тут їздив, не боявся. Він від'їздив, і українські пісні лунали, і сльози на очах, коли його бачу. Коли читаю, його нема, стало сумно. Отаке, тому таке відношення. Я чекала, коли він повернеться до Херсона. Дядя Гріша розповідає, на цей маршрут під час окупації Херсона він виїздив щодня. Ви розумієте, завжди було страшно. Завжди було страшно. Ти вранці виїжджав, завжди виїжджаєш на маршрут, як кажуть, на свій маршрут, але ти не впевнений в тому, що ти повернешся. Чому? Тому завжди страшно. Не страшно тим, які просто лежать вдома на дивані і щось там розповідають про окупацію, про інше. Але все одно виходив. Звичайно, виходив, працював, як кажуть, на благо нашої перемоги. З кожним разом все місто стає більш побите, більш, як кажуть, дуже багато побитих будинків і всього того. Ну, я розумію, вони не можуть, як кажуть, захватити Херсон, і тому вони можуть подальшому, вони можуть, як кажуть, зробити із міста те ж саме, що з Бахмута, що з Маріуполя, що із всіх міст, які вони не змогли захватити. Тому мені дуже тяжко, дуже складно це все сприймати. Кожного разу приїжджаєш, той будинок, той... Григорій Янченко говорить, під час цього приїзду до Херсона мав ще одну мету – передати до музею спротиву експонат. Це вже відро символічне. Я працював з ним до війни, до повномасштабної, потім в повномасштабну війну, збирав кошти. І на зараз, я вже коли працюю по інших містах, у мене є інше, але це я передаю в музей нашим працівникам музею для того, щоб воно збереглося. Дякую, дядя Гріша. Це буде новий музей херсонського спротиву. І оце експонат саме херсонського спротиву буде. Це наше. Тому що це музей ми з вами започатковуємо. Дякую вам. Дякую. Це величезний символ. Це образ спротиву
Це образ того, як люди до війни з цим відром, Григорій Миколаївич стояв біля фабрики, його знали, і це відер це знали. У Херсоні Григорій Янченко на кілька днів. Розповідає, його вже чекають у Кропивницькому, далі відправиться на схід України. Якщо стоїш на одному місці, донати менше, падають. І тому я вирішив із початку цього року, тобто 24-го року, з січня місяця, я почав їздити, мандрувати по містам. Мене друзі інколи говорять, о, поїхав в мандри. Ну, мандри не мандри, але я, як кажуть, забезпечую дві бригади. Останній раз я повіз 25 дронів FPV, от, то одним 15, другим 10. Ну, я не можу, як кажуть, це все залежить від донатів, від... Крім дронів везеш і старлінги, і медицину, і різні розходники, тобто плівка, скоби, ще утеплювач. Загалом Григорій Янченко відвідав 21 місто України. Говорить, з початку повномасштабного вторгнення йому вдалося зібрати на потреби Сил оборони близько 3,5 мільйонів гривень, а з 2014 року – 9 мільйонів. Інколи буває таке відчуття, що все, на цьому все я закінчую, тому що вже, ну ви розумієте, було 77 років і дуже складно пересуватися потягом, пересуватися автобусом, пересуватися маршруткою. Але все-таки ввечері говориш, думаєш одне, на утро встаєш, уже в тебе помінялися погляди, і ти думаєш, як же ж там бійці стоять і день, і ніч, і кожну годину, як кажуть, тому продовжуєш працювати. А з турне по лівому березі вас чекати, коли звільняти? Ну, звичайно. Я не пропущу цієї можливості. Якщо буде така можливість, я обов'язково буду на лівому березі. Обов'язково. От, і Скадовськ, і Железний порт, і і Нововоронцовка, і Генічеськ. Все я обов'язково там буду. Дякую. Яна Самко, Ігор Печенко, Андрій Андрющенко, Суспільне новини, Херсон.